Олег Ляшко, лідер радикальної партії, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Долучаємо Олега Ляшка. Підказують колеги, що він зараз в середмісті Києва. Можливо, є якась затримка зв'язком або ж якісь елементи затримки інтернету. Пане Олеже, чи чуєте? Так, чую. Чудово. Вітаю вас у нашому етері. Скажіть, от ми щойно буквально надходять повідомлення про те, що вирушають наша на переговори делегація. Подоляк повідомив теж, і про це Арахамія написав. І передовсім гуманітарні коридори, я написав Арахамія. Що ви нашим перемовникам порадите в цій ситуації, коли вже другий раунд, і коли риторика Росії трохи послабилася і не така вже ультимативна? Немає там чого радити. Це і вся пора. Окей, а якщо до дипломатів все-таки повернутися, як добути тих гуманітарних коридорів, про які, власне, нині хоче говорити наша делегація? Якими словами чи діями можна їх добути? Гуманізм, дипломатія, Кремль – несумісні речі. Коли вони бомблять мирні міста і села, коли вони вбивають українських громадян, про який гуманітарний коридор чи гуманізм взагалі йде мова? Це варвари. Це варвари 21 століття, місце яких на лаві підсудних. Вони зараз намагаються оточити Київ, взяти його у кільце, влаштувати тут блокаду, як у Ленінграді фашисти влаштовували блокаду. Їхня мета – це принизити, це деморалізувати і знищити українську націю. А наша мета – це вижити і перемогти. І немає жодного сумніву, що ми виживемо і переможемо. Цей кремлівський шизофренік не переможе. Він не може перемогти проти всього світу. Сьогодні з української нації весь світ. На жаль, вони пізно біля нас стали. Бо якби рік, два, три, п'ять, вісім років тому, у 2008-му, коли цей Путін напав на Грузію, тоді вони стояли б з Грузією. Сьогодні війни не було в Україні. Але краще пізніше, ніж ніколи. Сьогодні весь світ з нами і неможливо перемогти ні українську націю, ні світ. Це питання тільки часу, коли вони піднімуть руки і в Москві буде підписано акт про капітуляцію. Щодо якихось домовленостей з Росією, я не вірю в абсолютно ніякі домовленості. Подивіться на результат, на їхні заяви. Денацифікація, демілітаризація, відмова від Криму, відмова від НАТО, відмова від честі, від гідності, стати на коліна, підняти руки. Оце те, чого вони від нас хочуть. Понятно, що це неприйнятні речі, які не можуть бути прийняті. В цій ситуації, які бачите російські перспективи? Розпадеться на невеличкі республіки, як Радянський Союз, буде країною, можливо, спільною, але із слабкою економікою і пастими задніх у світі? Чи якась ваша версія існування Росії після її капітуляції, власне? Ще перед війною я попереджав про те, що напад, коли Путін віддасть наказ про напад на Україну, це буде початком кінця Росії і його персональним кінцем. Путін закінчує або як Гітлер, застреливши, ще його застрелять, його оточення, або на лаві підсудних. Іншого варіанту немає. Усі погрози про якусь там ядерну зброю, це заяви, я не думаю, що вони на це підуть. Не буде ж Путін знищувати свій власний народ. От чого я більше боюсь, що вони можуть довбанути ракетами по дамбі Київського водосховища. І тоді це може затопити і Подол, і Оболонь, і все інше. От цього від цих варварів можна чекати всього завгодно. Чого я боюся більше, це оточення Києва і фактично перетворення. Зрозуміло, що Київ – це як Брест, як Сталінград, як Київ – місто-герой, як Одеса. Навіть якщо вони його оточать, вони нічого не зможуть зробити. Вони грозний у себе. Згадайте, 96-й рік, Перша Чеченська війна. Вони грозний не змогли захопити. Вони не зможуть, вони Харків не можуть зараз взяти. Про який Київ, взяття Києва можна говорити? Навіть це не про це навіть не варто обговорювати. Ніхто і ніколи не візьме Київ, місто-герой із героїчними жителями Києва. Тепер щодо перспектив Росії. Абсолютно очевидно, що це буде країна, яка розвалиться. І сьогодні це шанс для багатьох народів Росії, поневолених Російської імперії. Татари, мордвини, удмурці, дагестанці, чеченці,
кабардінці і багато-багато інших національностей, яких мечем, кров'ю і вогнем підкорювала Російська імперія, сьогодні їхній час для звільнення. Так само, як я дивуюся, чому грузини, чому молдавани, чому вони не використовують сьогодні ту ситуацію, коли Росія відволікла всі свої війська на Україну, беріть, звільняйте Придністров'я, беріть, звільняйте Абхазію, Осетію, для того, щоб на всіх фронтах горіло цього кремлівського шизофреніка. Бачите, Японія, зокрема, згадала про Курили, тобто там хоча б з того боку є якась така перша заява. Японія ніколи не забувала про Курили. І нам треба, до речі, брати приклад з Японії. Вони завжди, 70 років вони борються за Курили. Я абсолютно впевнений, що вони їх вернуть. Так само, як я абсолютно впевнений, що ми повернемо Крим, Донбас, Луганськ, Донецьк. І, до речі, коли Путін поховав Мінські домовленості і пішов війною проти нас, він розв'язав нам руки. Сьогодні ми звільнимо не тільки наші території, які вони окупували тимчасово з 24 лютого, а ми звільнимо і Донецьк, і Луганськ, і Крим. Горлівка, яка 8 років була під російською окупацією, вже під контролем Збройних сил України. Честь і слава нашим воїнам, Збройним силам, всім, хто сьогодні захищає країну. І ганьба тим чоловікам, точніше особам у чоловічій істоті, подобені, які сьогодні тікають з України. Я розумію, коли їдуть жінки і діти, шукають прихистку. Це нормально, це правильно. А от коли чоловіки тікають з України, це позор. Як ви будете в дзеркало на себе дивитися потім, після перемоги? Після перемоги, очевидно, нас очікує європейська перспектива. От, зокрема, з телеграмі, що Україна та ЄС підписали меморандум про за оголошеною на початку року програмі макрофінансової підтримки на 1,2 мільярда євро. Про це сповіщає Єврокомісія. У мене ж до вас питання, власне, не про фінансову частину від Європи, а про заявку, яку ми подали на вступ. Зокрема, є польська підтримка і підтримка 10 країн щодо швидшого отримання статусу члена Євросоюзу Україною, кандидата в члени Євросоюзу. На цю ситуацію, от на це пришвидшення в умовах війни, як дивитися? Ну, це, власне, питання, яке давно було на часі. А тут користуємося війною, щоб швидше виконати те, що у нас в Конституції записано. Правильний курс ми взяли на цьому? Радикальна партія в минулому парламенті голосувала за зміни до Конституції, членство України в ЄС і НАТО. 30 років ми були поза блоковою державою. Путін сьогодні, ця камарилья путінська, розказує нам, одна із вимог – це наша нейтральність. Ми вже були 30 років нейтральними. Наша нейтральність не захистила нас від окупації, від агресії, від вбивств росіянами наших людей, від анексії Криму і Донбасу. Тому ніякої нейтральності. Вислів геть від Москви, подалі від Москви, який був 100 років тому, більше ніж 100 років сказаний Хвильовим, він сьогодні ще більш актуальний. Подалі від Москви. І я абсолютно впевнений, що Україна своєю кров'ю, от сьогодні захищаючи Європу, від фашистської навали. Ми своєю кров'ю вибороли членство і в ЄС, і в НАТО. І це взагалі не підлягає сумніву. Не думаю, що знайдеться хоч одна притомна людина в Європі, яка після жертовного подвигу української нації у боротьбі проти фашистської російської навали може сказати, що ми не заслужили членство у НАТО чи в Європейському Союзі. Ми там будемо. Це майбутнє. Сьогодні ми виборюємо не наше майбутнє. Я прожив, мені в грудні буде 50 років. Знаєте, як кажуть, двом смертям не бувати, а однієї не минувати. Але сьогодні вирішується доля української нації. І якби я був сьогодні не в Україні, не в Києві, може б я жив би до 100 років, тільки до 100 років я б дивився на себе в дзеркало, і мені б соромно було до кінця життя. Тому що коли моя нація спливає кров'ю, ти не можеш бути десь. Ти повинен бути своїми людьми. І кожен, хто що може, повинен робити для перемоги. Тому сьогодні вирішується на тисячоліття, на століття вперед доля України і української нації. І слава Богу, що ми переживаємо такі часи. Здається, да? Війна, потрясіння і все інше. Але по-іншому не буде. По-іншому не буде. Не ми кликали цю війну. Вона прийшла до нас. У нас немає іншого варіанту, крім боротися. Є ще один варіант – підняти руки. Підняти руки – це не для українців, не для волелюбної нації, не для нашої збройних сил, не для нашої гордої країни. Тому Путін тут знайде свою смерть. Путін обламає тут свою шию і голову.
вони закінчать ганебною поразкою. Поразка ця, капітуляція, буде підписана в Москві, на Червоній площі, на Лобному місці. От які перспективи чекають Росію. А в Україну процвітання, розвиток і майбутнє, забезпечене, безпечне майбутнє у Європейському Союзі і в НАТО на сотні років вперед для наших наступних поколінь. Ми сьогодні боремося за наших дітей, за наших онуків, за наших правнуків, за те, щоб на їхні голови не падали бомби, за те, щоб їхньому життю нічого не загрожувало, щоб вони жили в безпечній, успішній і сильній, захищеній країні. А саме тому я тут, і нікуди, нікуди з України не поїду, і нікуди не дінуся. Спасибі вам, пане Олеже. Почули. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був з нами на зв'язку, коментував актуальні події.